Ну, нормально, тут повинен бути добрий ранок. Ні, то вже відомка. Та ні, та дивись, ти нормально, якщо не на кого. Як файно виходить. Це має не робити. Щоб мандиляцію робити? Нічого собі, нігті, дії, брови чи ні. А чого? Зараз файно сучасну бабку зробити. Баба най буде бати. Ще два шарики входять. Тим було. А ну таке все. І ще. Це було? Палатка чи ні? Ні, то де? Дворі було. Як на дворі? Так. Це було 1 вересня 18, то не було на дворі столи, то стояли. Вода красуні стояла, тільки ми до садку був статку кидали. Музика, танці, хоч ні? Музика, танці, маняли. Щоб бала, залишили. Крутить, аби поньки таке приготували бабу те, що плечі були мав. Чуєш? Тому що ні, я була крута вечір, він там майже сім'ї. Молода йде свою, батьків побачити. Молода. Ви, зобов'язані, десь має, мало, десь є батьків. А ось, ти теж вам. Ви подобаєте, що ще ходить? Хтось фотографує? Ні, то не всі. Хтось, це фотографує, ці п'ють, переважно. Переважно п'ють, так. А хто грає? Санко, в яке тіло мило тіло ходить? Як звідки? Закарпаття. Ні, чого Закарпаття? Закарпаття. Ти раз то... Ні, бабу, то не Закарпаття. То з Брошні, Восади і з Івано-Франківськ. Ну, бо ми хочемо все зробити, нам чуть-чуть часу ще не вистачає. Добре? Все добре, я ж напрошу, все нормально, тому що мені треба додаткових 6 хвилин. Будь ласка, подзвонив до мене. На. Грузик, тузик, на. Хлопці, дівчину ведемо, напевно, буде справи йти вниз. Позвідіться, ногу, він вже все. Дячки. Семчук'я? Так. То моя дівоча фамілія Семчук. Ну, це за того я її говорю, що ти були два браки, і Стапа дякував, а потім він там, і ось то був піддячим, то, а Василь жив там на тому. Пара. Вони вже пара, так? Чи давно? Так, давно. А маєш компактний кусь? На машині ми живемо. Я не маю чого. Ні. Сам не то. Курсетний стіл буде відкритий після першого танцю молодя. Але ми вже будемо молодці молодці. Запрошуємо до столу. Нас не було позакати. У кадрі. А кадрі? А де? Тільки.
давайте, щоб наші молодята не бігли додому, не рахували зараз гроші, зробимо маленьку фінансову звітність для наших молодят. Хто приніс нашим молодятам долари? А ну підніміть руки до гори. Нічого собі. Все за Карпаті, все за доляри привезли. Добре, молодці, опустили. Хто приніс нашим молодятам євро? А ну підняли руки до гори. О, нічого собі. А хто приніс гривні? А ну підняли руки до гори. Так, добре, молодці, опустили. Шановні молодята, знімали дві камери. Всі, хто не підняв руку, прийшли нині на халяву. Ми вас запам'ятали. Всього мало такого. Дякую. Ще й хлопів, ні? Ні. Кого вийшло?